Новий рік без феєрверків. 7 міськрад у різний час ухвалили рішення про заборону піротехніки на своїх територіях через проведення АТО. Але вже на відстані 100 метрів від Києва, Дніпропетровська, Тернополя, Львова, Чернівців, Черкас чи Сум підривати петарди можна. В Асоціації виробників піротехніки запевняють, солдати сприймають салюти як новорічний атрибут. Чи так це насправді, з'ясовувала Ольга Скотникова. Нету ни одного законодательного акта, который запрещал бы проведение фейерверков по всей территории Украины. То есть ни Верховной Рады, ни Кабмина, ничего. Місцеві ради ухвалювали заборону використовувати фейерверки з винятком, кажуть в Асоціації піротехніків. І цей виняток – новорічна ніч. Єдине місто, яке не схотіло скасовувати обмеження – Тернопіль. Піротехніки впевнені, що солдати відрізняють постріли зброї від петард. Воїни АТО прекрасно розуміють, що новогодня ночь – це новогодня ночь. Вони розуміють, що вистріли, які звучать новогодні ночі, це фейерверки. У відділенні психіатрії Київського військового шпиталю кажуть, що намагаються створити якомога спокійнішу і більш домашню атмосферу для пацієнтів. Але з новорічних атрибутів визнають лише ялинку. До піротехніки ставлення різко негативне. Представте собі чоловіка, який виходить в міст, і він навіть боїться шороху, коли ми з ним працюємо, відкриваються двері, якийсь скрип, він все це слышит і відчуває. Да? Тобто у нього вже якесь нервозне стан. То есть поэтому я думаю, что такие громкие хлопки, звуки, безусловно, это определенный, даже большой стресс. Волонтери згадують, що 3 місяці тому, коли ще не діяла заборона Київради, біля шпиталю хтось святкував день народження. Поранені ховались і намагались шукати зброю. Ребята, не то что шорох, а когда здесь бывали салюты, здесь было такое, что в июне. Я вам честно скажу, даже когда один взрыв был, ребятам реально в отделении травмы, они просто чуть ли не прыгали под кровати. Поэтому для них это очень травматично, и ну, никто же не знает, чем, каким спусковым крючком вот станет это для кого. Після постійних залпів із градів та поранень, отриманих через обстріли з важкої техніки, військові в постійній напрузі, каже солдат-доброволець Володимир. Ми привикли на війні, любой звук, даже свист реагирует как животные, которые рядом с нами, так и собаки. Мы сразу падаем либо на колени, либо на пол, либо ищем, под что залететь. Мы не понимаем, но мы должны спрятаться, подвалы, машины. Можем разбить себе голову или что-либо повредить от малейшего петарда или что-то подобное. За законом органи влади на місцях не можуть запроваджувати додаткових стягнень або штрафів. Отже, покарати порушників, які застосовують піротехніку, не можна. 25 грудня Київрада продовжила заборону на використання феєрверків у столиці до закінчення АТО. Ольга Скотникова, Дмитро Шанчук, Перший національний.